Промо-акцію напередодні фестивалю «Дніпр Креатив Фест» художники провели на Катеринославському бульварі. Молоді, проте вже знані у вузьких колах майстри свого діла, малювали символ заходу – качку. Кажуть, головне не ця картина і не сам фестиваль, а привернення уваги населення до сучасного українського мистецтва. І на нашому фестивалі ми хочемо, щоб творча молодь знайомилася друг з другом і розуміла, що ці творчі сили, які двигатель прогресу, вони є. Вот. І таким образом ми хочемо продвигати іскусство в нашому місті і в Україні. Перехожі до картини, написаної у течії так званого стріт-арту, ставилися по-різному. Дехто навіть брав пензлик до рук та приєднувався до творчого процесу. Я вважаю, що це дуже добре, коли людей, простих людей з вулиці, приобщають до іскусства, їх просять положити кусочок себе в цю картину. І, тобто, кожен може нарисувати щось своє, дорисувати щось своє, вложити частичку себе. А хтось підходив поближче, аби розгледіти деталі. У результаті розчарування. Ну, ця картина мене нічим не удивила. В принципі, напоминає роботи там, 3-4 клас. Вот так. Вот. Нужно виходити, мені кажется, на більш високий рівень в даному випадку. Загалом же до популяризації сучасного мистецтва городяни поставилися схвально. Народ присоединяется к культуре, что-то узнает новенькое для себя, не сидит в интернете. В принципе, положительно. Хотелось бы, чтобы больше таких было мероприятий организовывали, которые присоединяли людей к культуре. Ті ж, хто вважали себе далекими від мистецтва, тішилися з бігаючими поряд живими натурщиками. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.